цей день, 15 вересня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший солдат Попов Олександр Володимирович. Рядовий міліції Леонченко Микита Сергійович. Молодший сержант Чаркас Андрій Степанович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!